ВІЛ, туберкульоз, гепатит, рак. І це ще не все. З такими діагнозами вас можуть мобілізувати до війська. Оновлений закон про мобілізацію посилює правила призову військовозобов'язаних. Однак у певної категорії людей є відстрочка за станом здоров'я. Які хвороби звільняють від армії, а з якими вас точно мобілізують, розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть подобайки, а ми переходимо до новин. В Україні продовжили воєнний стан та загальну мобілізацію до 7 лютого 2025 року. У період дії воєнного стану та загальної мобілізації є громадяни України, яких не можуть призвати до армії через наявність певних хвороб. В чинному законодавстві чітко розписаний увесь їх список. Так, у Законі України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію йдеться, що під час воєнного стану мобілізації підлягають військовозобов'язані віком від 18 до 60 років. Придатність громадянина до призову визначає військово-лікарська комісія під час медичного огляду військовозобов'язаного. Згідно з наказом номер 262 про затвердження змін до положення про військово-лікарську експертизу в Збройних силах України, ВЛК може класифікувати військовозобов'язаних за такими категоріями. Придатні до служби. Придатні до служби у військових частинах забезпечення ТЦК та СП, ВНЗ, навчальних центрах, установах, медичних підрозділах, підрозділах логістики, зв'язку, оперативного забезпечення, охорони. Непридатні до військової служби з виключенням з військового обліку. Тимчасово непридатні. Вимагають лікування, відпустки, звільнення від виконання службових обов'язків. Тимчасово непридатні. Ба більше, юристка Анастасія Кондрась пояснила, що громадяни можуть самостійно визначити статус придатності. Насправді дуже позитивним моментом є те, що цей наказ номер 402, його дуже сильно деталізували. І насправді кожен, хто бажає і може розібратися, може вивчити ці додатки 1, 2, 3, перевірити своє захворювання, він насправді може приблизно розуміти, який висновок ВЛК його вже чекає. Тому що якщо людина ознайомиться із цими додатками, вона навіть може побачити, наприклад, у додатку 3, чи може вона служити, наприклад, в певному підрозділі Збройних сил України. Ці додатки можна подивитися у положенні про військово-лікарську експертизу в Збройних силах України, яке затверджено наказом Міністерства оборони України номер 402. Їх можна подивитися на сайті Верховної Ради України. А тепер давайте повернемося до хвороб, які звільняють від мобілізації. Це інфекційні захворювання, новоутворення, хвороби крові і кровотворних органів, хвороби ендокринної системи, розлади харчування та порушення обміну речовин, розлади психіки та поведінки, хвороби нервової системи, хвороби ока та придаткового апарату, хвороби вуха, хвороби системи кровообігу, хвороби органів дихання, хвороби органів травлення, хвороби шкіри та підшкірної клітковини, хвороби кістково-м'язової системи і сполучної тканини, хвороби сечостатевої системи, вади розвитку, деформації та хромосомні порушення, травми отруєння та деякі інші наслідки дії зовнішніх причин. Але й тут, як то кажуть, є свої нюанси. Повністю непридатними до військової служби визнаються особи, яким встановлено діагноз – інфекційні та вірусні хвороби та їх наслідки, які не піддаються або важко піддаються лікуванню. Активний туберкульоз легень з виділеннями мікобактерій та або за наявності розпаду легеневої тканини. Активний прогресуючий туберкульоз інших органів позалегеневої локалізації. Усі форми хронічних вірусних гепатитів, тяжкі форми хронічних вірусних гепатитів, які важко піддаються лікуванню та значно порушують функції органів і систем. Хвороба зумовлена ВІЛ, прогресуюча, з імунною декомпенсацією. Однак є деякі хвороби, з якими вас можуть визначити придатними до служби в армії. Цей список вас точно вразить. З туберкульозом, який клінічно вилікуваний, велкам на службу в ТЦК та частинах забезпечення. А якщо у вас тільки залишкові явища після вилікуваного туберкульозу, то таких чоловіків взагалі визнають придатними. З ВІЛ непридатні лише ті, у кого він прогресує. Інші носії вірусу можуть або служити в тилових частинах ІТЦК, або, якщо йдеться про безсимптомні носії, на фронті. Військовозобов'язані з інфекційними хворобами, що передаються статевим шляхом, є тимчасово непридатними та потребують лікування. Якщо у людини є хвороби крові і кровотворних органів, то така особа також вважається непридатною до служби та може бути виключена з військового обліку. До таких захворювань відносять. Усі види анемії, порушення згортання крові, пурпура, ідіопатична, тромбоцитопенічна.
геморагічні стани, підвищена кровоточивість, агранулоцитоз, хвороби селезінки, порушення із залученням імунного механізму, усі види саркоїдозу, імунодефіцити. По раку цілком придатні ті, хто має хворобу на стадії стійкої ремісії. З обліку знімуть лише неоперабельних та з метастазами по тілу. Тих, хто прооперував первинну пухлину або вона у них повільно прогресуюча, можуть направити на службу в тил. Те саме, якщо у них рак шкіри або нижньої губи. Повністю непридатними до військової служби визнаються особи, яким встановлено наступні діагнози. Первинні вторинні злоякісні новоутворення всіх локалізацій за наявності віддалених метастазів і неможливості радикального хірургічного лікування. Швидко та повільно прогресуючі зі значними змінами у складі крові і періодичними загостреннями злоякісні пухлини лімфоїдної, кровотворної і споріднених їм тканин. Лімфогранулематоз, неходжкінська лімфома, злоякісні лімфопроліферативні хвороби, множинна мієлома, всі види лейкозів тощо зі значними змінами. Доброякісні новоутворення всіх локалізацій з великим порушенням функцій. Люди з тяжкими та помірно вираженими стійкими психічними розладами вважаються непридатними до військової служби з виключенням з військового обліку. Усі види деменції, органічний амністичний синдром, розлади психіки, особистості та поведінки внаслідок ураження головного мозку або соматичної хвороби, синдром залежності з різкими стійкими психічними розладами внаслідок вживання психоактивних речовин, алкоголю, наркотичних речовин, медикаментів, ендогенні психози з часто повторювальними фазами, шизофренія, хронічні маячні розлади, епізодичні маніакальні розлади, афективні розлади настрою, невротичні стани, пов'язані зі стресом, фобії, обсесивно-компульсивні, адаптаційні та соматоформні розлади, неврастенія, реакція на тяжкий стрес, депресія, психогенна глухота, різко виражені поведінкові синдроми, розлади особистості та емоції, пов'язані з розладами споживання їжі, зі зловживанням речовинами, які не зумовлюють залежність, розлади поведінки та емоцій у підлітковому віці, гіперкінетичні, соціальні, емоційні, неуточнені, психічні, розлади особистості та поведінки у зрілому віці, параноїдні, шизоїдні, дисоціальні, емоційно нестабільні, істеричні та інші, розлади звичок і спонукань, статевої ідентифікації, сексуальні розлади, специфічні розлади мовлення та мови, здібності до навчання, рухової функції тощо, глибока і тяжка розумова відсталість. Військовозобов'язані з легкими психічними проявами вважаються придатними до служби у військових частинах забезпечення ТЦК та СП, вищих військових навчальних закладах, навчальних центрах, медичних підрозділах, підрозділах логістики, зв'язку оперативного забезпечення охорони. Військовозобов'язані зі стійкою компенсацією наслідків гострого захворювання головного мозку або закритої черепно-мозкової травми також вважаються придатними. При цьому люди з шизофренією вважаються непридатними. Обговорюючи тему призову на військову службу осіб з психічними розладами, люди хвилюються, що така особа може ще більше постраждати під час ворожих обстрілів або запанікувати і відкрити вогонь по своїх. TSN.ua поцікавився у голови ВЛК Деснянського району Юрія Менджереса, де можуть служити військовозобов'язані з такими діагнозами. Коли людині ставлять діагноз той чи інший психічний розлад і визначають ступінь придатності до військової служби, то у висновку ВЛК комісія пише, що особа придатна або непридатна проходити службу у певних видах військових формувань. Наприклад, може бути виключення, що військовозобов'язаний не може проходити службу у десантних військах або у ВМС. Це обов'язково вказується у рішенні ВЛК. Така людина не може проходити службу в таких-то родах військ. І вже на підставі цього висновку, коли людина перейшла в ВЛК, військкомат на основі цього рішення вирішує, до якої саме частини направляти мобілізованого для проходження служби. З легким психічним захворюванням людина може проходити службу, наприклад, у тилу, займаючись паперовою роботою, або знаходитись поруч з зоною бойових дій, ремонтуючи техніку, але при цьому не приймати участь безпосередньо у бойових діях. До категорії осіб, які не підлягають мобілізації, відносяться і ті особи, які мають хвороби нервової системи, менінгіт, енцефаліт, міеліт, хвороби центральної нервової системи, що прогресують, системні атрофії, дегенеративні хвороби, паралічі, паралітичні стани, хвороба Паркінсона, розсіяний склероз, дистонії, окрім вегетосудинної, ДЦП, гідроцефалія, токсична енцефалопатія та інші, епілепсія за наявності частих нападів або виражених психічних розладів. Хоча, як показує практика, саме цей діагноз дуже часто ігнорується представниками ТЦК та ВЛК. Хвороби периферичної нервової системи, що швидко прогресують. Можна ще багато зазначити діагнозів, з якими вас не повинні мобілізувати. Сюди будуть відноситися різні хвороби ока, вуха, хвороби системи кровообігу, серцева недостатність, хвороби органів дихання та травлення, хвороби сечостатевої системи, вроджені аномалії, вади розвитку, деформації,
деформації та хромосомні порушення, травми отруєння та деякі інші наслідки дії зовнішніх причин. Весь список хвороб можна подивитися у документі на сайті Верховної Ради та за посиланням у матеріалі TSN.UA. Однак, основні зміни до положення про військово-лікарську експертизу в Збройних силах України наказ Міноборони номер 402 стосувалися таких діагнозів. Клінічно вилікуваний туберкульоз, вірусні гепатити з незначним порушенням функції, безсимптомне носійство ВІЛ, повільно прогресуючи та непрогресуючи з незначними порушеннями функції та рідкими заостреннями анемії, порушення згортання крові, пурпура, геморагічні, такі, що супроводжуються підвищеною кровоточивістю, стани, інші хвороби крові та кровотворних органів, деякі порушення із залученням імунного механізму, хвороби ендокринної системи із незначними порушеннями функції, легкі короткотривалі хворобливі прояви психічних розладів, невротичні, пов'язані зі стресом і соматофорні розлади, психічні розлади невротичного походження при помірно виражених короткотривалих проявах з астенічним станом, стан, за якого у людини відзначається надмірна втомлюваність, слабкість, перепади настрою, повільно прогресуюча хвороба центральної нервової системи з незначними порушеннями функцій, епізодичні та пароксимальні розлади, група розладів центральної нервової системи різного походження, що характеризується короткочасною втратою свідомості, крім епілепсії, з незначними порушеннями функцій органів і систем. Як пояснила голова правозахисного центру «Принцип» Любов Галан, зміни не стосуються появи нових хвороб у списку, і раніше людей з такими статусами можна було мобілізувати до війська. Проте деякі стани чи їхні градації, які раніше могли вести лише до непридатності по цих хворобах, тепер можуть під неї не підпадати, тому такі люди можуть бути мобілізованими. Насправді, люди з такими хворобами все одно могли б бути мобілізовані, але не усіма станами. Стурбованість викликає питання певних градацій станів, які раніше не дозволяли мобілізувати людину, а також зміни щодо визнання людини повністю придатною чи обмежено придатною. Обмежена придатність означає, що ти все одно служиш, але не в десантно-штурмових військах. Тобто диявол криється у роз'ясненнях, які оновили. У командуванні медичних сил запевняють, що зміни у переліку хвороб, які визначають придатність людей до військової служби, розробляли спільно з Міністерством охорони здоров'я на основі новітньої світової практики. При цьому консультувалися з юристами, громадськими організаціями і військовими, каже представник командування медичних сил Збройних сил України, підполковник медичної служби Дмитро Мірошніченко. Змінилась світова практика. В науці постійно відбуваються зміни щодо діагностики тих чи інших хвороб, захворювань серця, легень, судин тощо. Перелік хвороб, по суті, не змінився щодо їх кількості. За його словами, ці зміни вносять конкретику для лікарів, щоб усі максимально однаково трактували положення про військово-лікарську експертизу і щоб мінімізувати кількість помилок під час ухвалення рішень. За його словами, люди з хронічними та іншими захворюваннями і до внесених змін служили у Збройних силах України на різних посадах, зокрема у підрозділах забезпечення в навчальних центрах. Однак, за словами Мірошниченка, є чимало прикладів, коли такі військовослужбовці успішно проходили службу і в інших військових частинах та підрозділах. Нагадаю, що відповідно до Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію не підлягають призову на військову службу під час мобілізації особи з інвалідністю відповідно до висновку ВЛК. Вони можуть бути призвані на військову службу тільки за їхньою згодою і тільки за місцем проживання. Чоловіки віком від 25 до 55 років, які отримали другу або третю групу інвалідності після 24 лютого 2022 року, повинні пройти медичний огляд повторно, щоб підтвердити його висновки. Однак ця умова не стосується військовослужбовців, тих, хто отримав травми під час участі у бойових діях. Якщо вам надійде повістка, потрібно прийти до військкомату у зазначений час та мати з собою документи, які підтверджують вашу інвалідність. Нагадаю, що проходження військово-лікарської комісії необхідно для визначення придатності людини до служби. Новий закон скасовує статус обмеженої придатності, залишаючи тільки придатний та непридатний до служби. У зв'язку з цим люди, які мали статус обмежено придатний, повинні повторно пройти ВЛК. Це потрібно зробити до 4 лютого 2025 року. Направлення на проходження комісії мають надавати представники ТЦК. Про це також зазначає і адвокатка у сфері військового права та медицини Анастасія Кондрась. З червня 2024 року про те, що всі, в кого був статус обмеженої придатності до набуття чинності закону, якраз в червні 2024-го, зобов'язані пройти повторний медичний огляд до лютого 2025 року. Але наголошую на тому, що людина не повинна сама прийти до ТЦК і сказати, в мене є такий обов'язок, я хочу його виконати. На цю військово-лікарську комісію таку людину повинні запросити повісткою. Тобто фактично, якщо її не запросили,
то вини, відповідно, такої особи немає в тому, що вона таку комісію не пройшла. А що ви думаєте про перелік хвороб, з якими можуть мобілізувати до війська? Чекаємо на ваші коментарі. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю нам мирного неба над головою.